страждав. Артем Цвяк відпрацює вправи на тренажері біговій доріжці, потім переходить до реабілітаційних брус, а далі на велотренажер. Це механотерапія, каже фізичний реабілітолог Андрій Маремуха. Займаємося цією дитиною більше 3 років. Основна проблема – це затримка психомоторного розвитку, неврологічного характеру. Є також фізична вада – це вроджена двобічна клишеногість. Ну і супутніх в плані тонусу, дистонусу, тобто у нас дитина недостатньо може реагувати на фізичне навантаження. Відповідності ми займаємося в плані для того, щоб ця дитина вільно собі могла відчувати і ходити. Медична сестра Ганна Бондар каже, що у центрі до кожної дитини розробляли окрему програму реабілітації. Питаємо в батьків, там, що вони люблять, про що з ними поговорити, і заговорюємо з ними, виконуємо вправи так, як вони можуть. Ми їм, звісно, допомагаємо, бо треба досягти максимального результату, максимального порозуміння. Артем відвідуванням центру каже задоволений. Мені подобається займатися зарядкою. Мені подобається зарядкою займатися, тренуватися кожний день. Обладнання у центрі має сертифікати відповідності, а сам центр працює за постановою Кабміну, каже директор закладу Інна Мізерна. Наш центр працює за державною програмою за 309 постанові Кабінету міністрів відповідно до порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті. Для батьків, які звертаються до нас, в нас реабілітаційний курс безкоштовний. Доцентка кафедри фізичної терапії і ерготерапії, тобто оздоровлення Національного університету фізичного виховання і спорту, Світлана Гаврилюк говорить, що паралельно із фізичною реабілітацією діти у таких центрах опановують побутові навики. Я вважаю, що центр буде займатися взагалі органічним ураженням центральної нервової системи дітей. Це вирішує великий відсоток проблем тих батьків, які з дітьми приходять на реабілітацію. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.